У центрі бурхливого скандалу на цьому тижні опинився колишній готель «Савой» – символ Вінниці вже декілька років, як у стані капітального ремонту. На його реконструкцію держава обіцяла виділити майже 30 мільйонів гривень. За усіма термінами роботи на даний час мали б завершуватися. Втім, у середині будівлі вони геть і не починалися. Тож у міліції запідозрили – гроші, виділені на реконструкцію, йдуть не за призначенням. У розкраданні державних грошей, а саме 30 мільйонів гривень, запідозрили Вінницький адміністративний апеляційний суд. У 2011-му він на 25 років орендував будівлю колишнього готелю «Савой». Обіцявся за кілька років повністю оновити архітектурну пам'ятку при фінансовій підтримці держави. Тож депутати Вінницької обласної ради більшістю голосів підтримали проект. За попередніми домовленостями роботи вже мали б добігати кінця. Але наразі повна розруха. Відтак представники однієї з громадських організацій міста звернулися до обласного слідчого управління. Встановлено, що із ремонтних робіт, які зараз проведені в суді, фактично покращений тільки фасад і є дах, який на даний час, на мою думку, повністю не завершений. Всередині будь-яких робіт, які б свідчили про ремонт, немає. Тепер слідчі встановлюють реальні об'єми реконструкції та фінансування. Провадження відкрито за статтею про розтрату коштів держбюджету шляхом зловживання службовим становищем. А заодно міліція перевіряє і підприємство-підрядника, чи має ліцензії для проведення реконструкції пам'яток архітектури та офіційне працевлаштування робітників. Під час огляду були кілька працівників, які повідомили, що вони взагалі ніякого відношення до будь-яких підприємств не мають, і вони просто приватні особи, їх там хтось найняв, які не зрозуміло хто. У апеляційному суді в ситуації, що склалась, вбачають чийсь неприхований інтерес. Кажуть, роботи повільні, бо з держбюджету обіцяних грошей не виділяють. Висвітлюється інформація, що суд, якоби за інформацією міліції, отримав більше 29 мільйонів гривень на реконструкцію приміщення. Ну це взагалі абсурд. Такі от дії, вони для чогось направлені, комусь якби вигідні. Від остарбайтерів, що оселилися в Савої, судді відхрещуються. Мовляв, про них варто спитати генпідрядника. Він же фірма титулована. Відновлював Хотинську фортецю та столичний театр імені Лесі Українки. Це люди підрядника. І якимось чином з'ясовувати, на яких трудових чи інших умовах вони працюють там, підстав за їхню роботу відповідальність несе підрядник. Працівники Феміди переконані, «Савой» зараз в кращому стані, аніж 4 роки тому. Стіни та балкони укріпили, тож споруда перестала бути аварійною. А зірвана підлога, демонтовані перестінки, грибок і недороблений дах – то звичайний робочий процес. Завітавши на будь-яке будівництво, яке передбачає відновлювані реконструкційні роботи, ви відзнімете аналогічну картину, тому що не потрібно підсилити конструкцію, забрати зайве, прибрати сміття. Протилежної думки фахівці Державної архітектурно-будівельної інспекції. За їхніми припущеннями, внаслідок недолугої реставрації будівля перебуває у жалюгідному стані. Тож обіцяють серйозні перевірки із залученням Києва. А ще покарання за те, що не допускають інспекторів до Савою. Станом на сьогоднішній день ми так і не попали, не потрапили на цей об'єкт. Суми штрафних санкцій на даний момент було підготовлено протокол та винесена постанова на суму 12 180 гривень і 5 100 гривень. Поки ж триває слідство, і у апеляційному суді чекають на гроші для продовження ремонту, зроблене раніше починає руйнуватись. Останню зиму будівля пережила з частковою покрівлею. Тепер треба знову латати фасад. В суді ж вважають, це про рахунок підрядника. Мовляв, будівельники не попередили про наслідки. Коли приступали до робіт, тобто вони мали можливість оглянути приміщення, але ніяких з їх сторони зауважень щодо порядку виконання робіт нам не надавалися, тому якби вони добровільно приступили до виконання відновлення фасаду і його здійснили.
Що замовили, те й зробили, кажуть у ТОВ «Мур». Свої послуги тут оцінили майже у 3 мільйони гривень. Один з них чекають ще й досі. Якби покрівля була зроблена відразу після фасаду, він був би в кращому стані. Замикають стіни внаслідок відсутності гідроізоляції фундаментів і внаслідок того, що незакінчені роботи по покрівлі, теж йде руйнування карнизної частини. Оновлювати фасад будівельники не відмовляються. Навіть готові виконати частину робіт за власний кошт. А в обласній архітектурі запевняють, ніяких критичних моментів, пов'язаних з історичною будівлею, наразі не виникає. Пішла якась невеличка тріщинуватість, але це ніщо порівняно з тим, в якому стані він був раніше, коли його, ну, на жаль, роками не реставрували. За рейтингами журналу Forbes, реконструкція Вінницького Савою опинилась на 4-й позиції, як одна з найдорожчих, що фінансуються держбюджетом. Сьогодні в апеляційному суді назвати ані дату завершення робіт, ані остаточний їх кошторис не готові. Але, напевно, зрушення в фінансуванні є. Після візиту правоохоронців і резонансних публікацій в пресі дах на будівлі почав будуватись активно.